Скажіть, будь ласка, от багато ми говоримо і стежимо, звісно, вже протягом багатьох місяців за тим, що відбувається у Бахмуті і навколо, на його околицях, на північ, на південь, Росія намагається посилювати тиск. І ось за повідомленнями прямо зараз, та які принаймні в російській частині інтернету з'являються, в якихось телеграм-каналах, Росія хоче посилювати наступ на Бахмут. Поза тим, от Інститут дослідження війни наводить цифри, що ті ж вагнерівці, які масовано застосовуються, там втратили понад 4 тисячі вбитими, понад 10 тисяч пораненими, потребують заміни, уже сильно виснажені, сильно деморалізовані і так далі. Якось ці зусилля і прогнози для вас виглядають із ближньої перспективи? Що відбувається там зараз? Ну, ворог може посилювати і лише власні якісь фантазії і психічні, психіатричні марення про імперську державу, насправді про ще більше падіння будь-яких імперських і амбіцій, і всього іншого. Ну, вони можуть тільки посилювати своє бажання ще більше пробувати там, не знаю, всі види дна, які можуть вони пробувати, і ще більше ганьбитися на фоні того, що вже п'ятий-шостий місяць рушився свої ж дедлайни щодо взяття штурмом міста. Тобто ситуація настільки для ворога, скажімо так, ганебно, що вони ж самі не можуть там виконати будь-який свіжий дедлайн. Тобто вже закінчується січень. Там, до речі, вже закінчується січень, 29 січня, день пам'яті героїв Крут, а ворог і наблизь не зайшов в місто. Дійсно, є небезпечна ситуація. Тобто кожен день тут настільки напружений, що схоже один на одного, навіть особливо там не рахуємо дні. Єдине, що от сьогодні, наприклад, погода приготувала нам сюрприз, ще більше ускладнило. Це сніг випав, хуртовина була рано вранці. Тобто є, ну, в принципі, в цьому проблеми для організації побуту. І виключно в тому, що ворог хоче взяти під контроль трасу Костянтинівка-Бахмут. Це південні околиці Бахмута, південний напрямок Бахмутського фронту. Так само він пробує десь просуватися по північному в напрямку від Солідара. Але насправді оборона міцна, оборона динамічна. І при тому, при всьому, втрати ворога, те, що інститут вивчення війни за 4 плюс 10, це значно занижень. Насправді, якщо казати, це тільки найманці Вагнера, да, дійсно. Давайте порахуємо, скільки необлікованих, скільки не найманців, скільки злочинців, зеків, яких ніхто не рахує, навпаки, чим менше їх рахує, тому що вони просто утилізовуються, їх не треба утримувати в тюрмах, і вони їх там годують якимось маренням обіцянок амністії за вдале просування на чергових 100 метрів. Справді, кожен метр коштує їм в середньому одного життя їхнього земля. Розуміючи, да, що вони утилізовують свої штрафбати, але ніхто не хоче йти в цей Вагнер, і Вагнер компанія повара Путіна фактично. От зараз напроти батальйону «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії стоїть десантура. Яка десантура? На швидкоруч понабирали на вулицях, позаганяли в автозаки, позаганяли в ці табори, де вони там 3 місяці спивалися. Дали їм якусь техніку з глибоких складів зберігання, дали вивчити статут і навчили марширувати. Ось вони і марширують так само по Бахмуту і по навколишнім селам. А наша артилерія з ними добре розправляється. Пане Володимире, ось я, власне, за останні слова хочу так зачепитися. Ви навіть випередили дещо моє запитання, тому що аналітики, зокрема Інститут дослідження війни, вони зауважують, що за відкритими джерелами, все ж таки ця інформація здебільшого аналізується, що навіть Міноборони РФ все частіше говорить про те, що на Бахмутському напрямку повітряно-десантні війська. Тобто йшлося певний час про те, що ПВК «Вагнер» переважно представлений от на передовій, а зараз дедалі більше повідомлень про те, що це десантники російські. Я розумію із ваших слів, що так, ви за вашою інформацією, за вашими даними, що ви бачите на передовій, це дійсно десантники. Тобто відбувається заміщення ПВК «Вагнер» такі виснажені, чи вони втратили політичну довіру, чи військову довіру. Чому відбувається цей процес? Та просто, знаєте, ПВК «Вагнер» просто втрачено, якщо так казати, з гумором по відношенню, тому що це навіть не ворог, вони навіть не вартують ніякої поваги, ніякої, і як суперники вони ніякі.
Вони просто використовували самі себе як гарматне м'ясо. Можливо, цей, повторюсь, повар Путіна заробив якісь мільярди на гарматному м'ясі, і замість того, щоб готувати страву Путіну, приготував такий величезний гуляш із російських орків. От ну, єдине, що тут під Бахмутом можна зрозуміти. Їхні ж солдати потрапляли в той самий, вибачте, гуляш чи шашлик, як його називати. Але, на жаль, всі ці, вибачте, страви, які готував цей пан Пригожин, не пан, точніше, вони лишилися в цих посадках мерзнути і зараз лежать під слоєм снігу з шевроном або в російській формі з російською ржавою зброєю. Те, що ми бачимо десантура, вона зовсім не навчена, не звикша до війни. Вони в повний ріст ходять, вони в повний ріст, тобто ще не лякані війною, не лякані тим, як працює українські солдати, як вони відбувають штурми. Та й, в принципі, не так часто вони в штурми ходять, російська десантура. Вони намагаються використовувати тактику там квітня, травня, червня, але боєприпасів набагато менше. Їхня артилерія несе величезні втрати. Ну, зокрема, батальйон «Свобода», там ледве не щодня, і артилерія 4-ї бригади Національної гвардії ледве не щодня знищує там броньовані об'єкти, ну, скажімо так, то ОНОНу знищив, то і ще одну там артилерійську установку. Вчора, наприклад, «Васильок», там один-другий. І склади з боєприпасами, там, ну, тобто і Збройні сили, і Національна гвардія повним ходом знищують там на ближні дистанції, ближні артилерійські дистанції ворожі сили, так що вони не встигають натаскувати ті боєприпаси. Знову ж таки, ви бачили, ну, ті феєрверки публікуються там на моїй сторінці, там на сторінці бригади. Те, що можемо, скажімо так, публікувати. Тому абсолютно. Ну, це неймовірно гріє душу кожному українцю, ці кадри. Спасибі вам за те, що розповідаєте, про це показуєте. І, ну, я не знаю, наскільки велика вдячність за роботу бойову, власне, за те, що це відбувається. Єдине, що хотів би закликати, в першу чергу, не можна недооцінювати ворога, тому що вони ну, можуть мобілізовувати, можуть збирати ще своїх дешевих солдат. Тому єдине, що відповідь ми можемо дати, щоб ми внесли набагато менше втрати, ніж ворог, це готуватися, готуватися і готуватися. Тренуватися, підготовлюватися, вивчати технології, вивчати новітню зброю, яку нам надають західні партнери. Тобто, чим краще ми будемо володіти далекобійною зброєю, тим менше буде шансів у ворога підійти в притул до нас на вістин цілковою. Наразі наші бійці, ну, тобто на Бахмутському напрямку, надзвичайні герої, тому що цей сніг, в цей, ну, сніг, який зараз стане, надзвичайно складно по декілька разів на день відбувати ці штурми тих залишків, які ну, все ж таки доходять до переднього краю. Але загалом на фронті, крім того, що, ну, Бахмутський напрямок – це дуже-дуже нестабільний, дуже напружений, загалом дуже оптимістично, адже всі добре вітають новини про постачання західних танків. Всі добре розуміють новини те, що заводи по виробництву шахедів, по ним було нанесено ураження. Всі добре розуміють, що так само нам БМП надаються. І головне – це тренуватися. Тобто зараз всі, хто зараз там поки що ще не в армії, поки що ще в тилу, ваш шанс підготуватися, ваш шанс навчитися для того, щоб не стати легкою, скажімо так, ну, не стати, в принципі, мішенню для ворога, а навпаки, розстрілювати ворога з величезної дистанції і дочекатися весни, дочекатися літа, контрнаступу і звільнення всіх українських територій. Я сподіваюся, ну, те, що там лякають нас контрнаступом, ну, так вони все показали під Бахмутом. Весь їх наступ, весь їх хвильона потужність у вигляді приватної компанії зеків, коли вони штрафбати посилали. Ну, вони можуть іще штрафбати посилати. Ну, від цього хід війни не переламають. Вони не прорвуть нашу лінію оборони. Вони не зламають нашу лінію. Вони не зламають нашу волю. І цей день, відмічаючи котру річницю перемоги бійців крутянців, чому саме перемоги? Тому що 300 бійців стояли проти 5 тисяч найманців чи злочинців Муравйова, цих от більшовиків. І те саме відбувається тут під Бахмутом, тільки пане Володимире, тут я абсолютно з вами погоджуюся. І дійсно, навіть якщо от ви говорите, що цифри насправді більші в реальності, навіть якщо орієнтуватися тільки на цифри названі аналітиками Інституту вивчення війни, і це 10 тисяч пораненими, 4 тисячі вбитими,
І при загальній кількості навколо 50 тисяч ось цих найманців ПВК «Вагнер» – це величезні втрати, які ставлять на межу можливості взагалі використання такої бойової одиниці, як ця ПВК. Скажіть, будь ласка, як на поточний момент виглядає тактика ворога, куди намагаються тиснути? Про Вугледар серйозно ми говоримо і стежимо зараз за ним, про Авдіївку, і це все, це ділянка фронту, яка дуже близька до вас, дуже близька до Бахмута. Скажіть, будь ласка, куди зараз переносять цей тиск? Як це виглядає з передової? Найбільша ділянка – це північні і південні околиці. Ворог пробує взяти під контроль йому це не вдається, тобто доволі оптимістична ситуація. На фоні цього невдач ворога він пробує відволікти українські сили на фоні Вугледару, навколо Мар'їнки, навколо Авдіївки, але йому це не вдається. За моєю інформацією, там спроби ворога не вдалі, тобто відбиті там, якщо і були якісь втрачені позиції, то вони зараз повернуті. Тобто Україна дуже багато резервів для того, щоб не вестися, і ці провокації ворога не завдавали серйозної шкоди. Дай Боже, це абсолютно вам бажаю цього, аби стійко ви трималися. Підкріплення приходить. Зокрема, ми пам'ятаємо, що і Володимир Зеленський, український президент, говорив, що українські позиції на цьому напрямку будуть підкріплені і кадровим складом, і технікою. Відчуваєте, що є чим триматися? Скажімо так, бойовий дух на висоті, і давайте нам ще більше боєприпасів, ми будемо ще більше знищувати орків.